На Сарненщині внаслідок ДТП загинув 30-річний чоловік. Напередодні близько 16-ї години між селами Золоте та Лісове колишнього Добровицького району не розминулися БУС та УАЗ. Травми, які отримав пасажир останнього, виявилися несумісні з життям. За зовнішніми ознаками, обидва керманичі були тверезі. Поліцейські на місці події встановили, що 40-річний житель Рівного, водій буса «Рено», не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із попутним автомобілем «УАЗ» під керуванням 38-річного жителя Дубровиця. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми несумісні із життям отримав 30-річний пасажир «УАЗу», житель села Берешки.